Це Марія. Цієї весни вона самотня. Зваблювати хлопців білосніжною посмішкою – це не про неї. Єдиний Марійчин кавалер – кіт Василь. А це Данило. Він планував відпочити на природі, скуштувати соковите м'ясо з вогню. Але у Данила болять зуби, не бачити йому омріяного відпочинку. Хей, може досить мучитись? Стоматологічний центр «Реферта» готовий прийти на допомогу. Наші вініри подарують тобі та нашим героям голівудську посмішку. Мерщій, збирайся на побачення! «Реферта» дозволить тобі насолоджуватись відпочинком вже зараз. «Реферта» – це сучасне обладнання у руках справжніх професіоналів. Ми виконуємо роботи будь-якої складності та співпрацюємо лише зі стоматологічними брендами, які гарантують якість. Тепер Данило смакує свій улюблений стейк, а Марія посміхається на фото з коханим. Вініри змінюють долі, а лікування в «Реферта» приносить задоволення. Протезування може бути приємним, а хірургічна стоматологія викликати захват. Сяйте своєю посмішкою разом з «Реферта». Редактор